Меморіальна дошка герою Ярославу Бондарчуку відтепер на фасаді його рідної школи. Друзі, рідні, педагоги та всі небайдужі особисто прийшли на мітинг реквієм. Сьогодні ми відкривали меморіальну дошку нашому односельчанину, нашому учневі, хорошому хлопчині, на жаль, якого судьба обірвалася від ворожого снаряду, від російської агресії, яка забрала життя не одного українця. Ми дуже сумуємо за нашими героями, і ми віримо у нашу перемогу. З почуттям вдячності за героїзм учні школи читали вірші, а педагоги виконували композиції. Присутні не стримують сліз, лунають слова підтримки та вдячності рідним за те, що виростили справжнього патріота, педагогам за те, що виховали гідну людину та навчили жити за покликом сумління. Ми сьогодні тут зустрілися один з одним, щоб помолитися за душу нашого воїна Ярослава. Таким чином ми вшанували його пам'ять, його героїзм. Ярослав був уродженцем нашого села, нашим земляком. Вчився в цій школі, сидів за партою, виховувався нашими вчителями. Право відкрити пам'ятну дошку надали дружині Наталії Бондарчук. Жінка з гірким сумом та тремтячими руками зняла завісу. Каже, тепер її Ярославу назавжди 26. Ярослав був дуже доброю, світлою людиною. Він ніколи не жалівся на життя. Він завжди був позитивним, він завжди казав, що все буде добре. Коли ми познайомились, він казав так, що все, що не робиться, все найкраще. Він завжди підтримував своїх побратимів, хоч він і не був командиром відділення, але всі його побратими пам'ятають його як відважного, сильного і тим, що за ким ідуть вперед. Він просто був лідером. Він завжди, коли йшов на вихід, завжди побратими поверталися разом з ним і завжди витягував їх, завжди допомагав. Родина загиблого військового дякує всім, хто долучився до створення меморіальної дошки. Монумент буде нагадувати про героїчний вчинок Ярослава, а пам'ять про героя України назавжди залишиться у серцях людей.